Дніпропетровщина приєднується до мистецької акції «Вільне небо Free Sky» на підтримку заклику народу та президента України Володимира Зеленського до світових лідерів щодо закриття неба над Україною та закінчення війни. Мистецький марафон стартував 9 березня у Києві і вже відбувся в Одесі та Львові. І сьогодні акція відбувається у Дніпрі біля Дніпропетровського академічного театру опери та балету. Музиканти симфонічного оркестру та хору Дніпропетровського академічного театру опери та балету, які залишилися в місті під керівництвом диригента, народного артиста України Володимира Гаркучі, виконують державний гімн України, який сьогодні став символом незламності української нації у боротьбі з російською військовою агресією. Збирає небайдужих людей на мітинги в багатьох країнах світу задля підтримки українців. Його виконують на майданчиках міст Європи та світу, на спортивних змаганнях, актори на провідних сценах світу, таких як Метрополітен Опера і навіть в американському метро. Україна мужньо бореться з російськими окупантами, але ми просимо допомогти нам зупинити війну і закрити повітряний простір над Україною. Розпочинаємо акцію «Вільне небо Free Sky».
наше небо, ти плачеш, просимо, не тривожся дарма. Ми тобі обіцяємо не схибити і не зламатись, навіть якщо пікає холодом люта зима. Наше небо, блакиті твоєї ми будемо триматись, бо у ній наша сила, у ній наша віра в життя. Посиліла надія і хмарами вкутана воля. Наше небо, ми знаємо, не зможемо пройти до кінця без твоєї блакиті, що світлом окреслює долю. Ми тут всі українці, посіяні твоїм сильним дощем, задивляючись в тебе, живемо на землі і радієм. Ти для нас завжди є спасенним мечем. Наше небо, не плач, ти поглянь, ми живі і міцнім. З 24 лютого цього року в Україні триває війна. Це смерть летить з неба у вигляді балістичних ракет та літаки, які бомбили та продовжують знищувати українські міста. Це вбивство людей у їх власних домівках. Тисячі загиблих та поранених жінок, дітей, літніх людей, зруйновані лікарні, школи, дитсадки. Така ціна зволікання із закриттям неба. Дніпропетровщина підтримує заклик народу та президента України до міжнародної спільноти з проханням закрити небо. Це дозволить захистити українців від обстрілів ракетами, забороненими вакуумними бомбами, і врятує сотні, якщо не тисячі людських життів. Ми просимо допомогти, аби ці ракети, ці літаки не бомбили мирне населення.
потрібно зберегти життя багатьох людей. Допоможіть нам зупинити війну і забезпечити мирне небо над Україною. Україна вистоїть
і переможе. Ми сильні і згордовані. Все буде Україна! Слава Україні!